В нас двоє з трьох в групі мотоциклісти. Відповідно, уявіть собі ситуацію. Початок нового мотосезону. Ти приходиш до свого гаража, де живе твій за зиму вже заснувший друг. Ти відкриваєш, бо хочеш прокататися, а там, блядь, злодій заліз до нього. І от, майстер-клас, що можна сказати злодію в такій ситуації? Let's go.